У селі Нижнє Селище, що на Хущині, проживають декілька десятків вимушено переміщених осіб. Аби забезпечити їх всім необхідним, тут розгортають пункти допомоги. Один з таких діє у будинку культури. Тут щодня діє ярмарок з одягом. Ці речі прибули зі Швейцарії, Німеччини. Це гуманітарна допомога для людей, які приїхали сюди з тим, що почалася війна в Україні. Сьогодні вже з 10 ми відкривалися, вже стояли, чекали люди, які вже було їм відомо, що тут можна буде взяти матеріальну допомогу, ну таку, в вигляді речей, взуття. От. Сьогодні, мабуть, за перші 2 години дуже багато людей було. Ми дуже задоволені, що люди брали речі. Якщо не підходили їм речі, вони приносили їх назад. Долучитися до доброї справи тут вважають своїм обов'язком. Наш населений пункт доволі активно долучився до допомоги переселенцям і так само воїнам нашим. Діє, скажімо, не один пункт прийому допомоги, а декілька. Ви знаєте, і харчування допомагають харчувати переселенців, і в тому числі і допомагають з одягом, і з іншими речами, які потрібні для людей, першочергово. У волонтерський пункт надходять як нові, так і вживані речі. Тут є речі від рушників до зимових курток, шарфів і шапок. Проте найбільше потребують одягу для дітей та немовлят. Від немовлят і до дорослих чоловічих, жіночі. Дуже багато було і верхнього одягу. Для немовлят дуже багато прямо від народження ковдри, постільна, полотенце. Дуже багато різних речей. Є як нове, так і вже використані речі. Шапки, шарфи, все-все-все. Просто можна було одягнути і для дівчаток, і для хлопців. Ті, хто цього потребують, можуть взяти речі безкоштовно. Також часто трапляється, що люди, які взяли одяг, потім помічають, що він не підходить. В тому випадку його можна повернути. Кожен бере собі те, що йому потрібно, все абсолютно безкоштовно. От. Ну, то, що не підходило, то люди вже приносили назад. Волонтери з Нижнього Селища займаються не тільки одягом, вони допомагають також і з ліками. Також, якщо є потреба, Наталія з колегами можуть забезпечити транспортування медикаментів або одягу до обраних будинків в їх районі. Ну так, а як по-іншому? Це треба робити добрі речі. Ми сьогодні також і звідси взяли і возили в інші села діткам і купляли і суміші дитячі, ліки, кому що потрібно. Сьогодні навіть сюди приходили і казали, що в когось немає ліків. Ми робили списки, їхали, купляли ліки і потім вже зараз приходили. І з нашого садочка тут навіть були і забирали. Треба допомагати хоч чимось, щось робити. Волонтери Закарпаття долучаються до надання гуманітарної допомоги людям, які цього потребують. Адже зараз наша сила у єдності. Це й приведе нас до перемоги.